Привіт! Сьогодні я маю намір продовжити розповідь про свою плату BeagleY AI і який прогрес я вже досягнув. З очевидних змін я запакував плату ось цей солідний такий алюмінієвий корпус. Тут я зробив невеличку виріз для кабеля послідовного дебаг-інтерфейсу, який в мене в цій коробочці. І ось тут я ще зробив один виріз. Покажу ближче. Є фокус. Це у нас роз'єм, якщо можна так сказати, для JTAG-інтерфейсу. JTAG для цієї системи на кристалі є те саме, що Neuralink для людського мозку. Він дозволяє проводити глибоку і ефективну відладку в ситуаціях, коли звичайні методи відладки не працюють. Ну, найбільший популярний метод за допомогою printf, але, наприклад, якщо відбувається креш на низькому рівні, printf тут не допомагає, особливо якщо мова йде про firmware, який виконується на окремих корах, таких як R5, тоді нам JTAG просто життєво необхідний. Бачите, він тут виконаний в вигляді площадок на самій платі і має кілька направляючих по бокам. Для того, щоб під'єднатися до цього JTAG, я використовую ось цей кабель. Ось він у фокусі. Цей кабель складається з 10 пінів типу Pogo Plug. Вони підпружинені. Бачите, якщо вона притискається до редрукованої плати, вони піджимаються пружиною і торкаються з певним зусиллям. Це кабельок фірми TechConnect. Я би не сказав, що надто дешевий. Але інших варіантів я не знайшов для закріплення цього конектора. Вони надають спеціальні такі маленькі платки. Він може фіксуватися, але проблема з цією платою, що тут фіксатор треба вставити з цього ось боку. Перша проблема тут маленький інтервал між цими двома кейнами для USB інтерфейсів. І їхній фіксатор сюди не входить. Ну, можна було підпиляти. Інша проблема, там знаходиться конденсатор, припаяний якраз посередині між усіма трьома отворами для фіксатора. Щоб вирішити цю проблему, я зробив такий саморобний фіксатор, за допомогою якого можна притиснути цей JTAG до плати. Ось так ми його сюди вставляємо. І прикручуємо до плати, скільки нам необхідно. Дуже простий народний спосіб. Можна придумати щось іще. Я пробував використати липучку BlueTag. Працює ненадійно. І роз'єм в кінці кінців від'їде. Також я рекомендую от для відладки і для SD-карточок. Я використовую такий адаптер короткий. Набагато легше вставляти карточку в процесі відладки, ніж кожен раз спробувати в цей роз'єм, який захований всередині корпусу. Це так ліричний відступ. Інше цікаве питання для мене було, я придбав цю плату з наміром виконувати код, пов'язаний з штучним інтелектом для аналізу зображень. І ось ситуація, як виглядає на даний момент. Наприклад, на форумі самого BeagleBoard є популярна тема. Знаходиться, очевидно, в топах. Люди запитують, а де ж саме AI на платі, яка має AI в її імені. Тут є кілька постів. Цікава активність почалася ще задовго, як плата була випущена. В минулому році. І от люди тут запитують,
з липня, з кінця липня. Але я так бачу, відповіді ще нема. Є кілька коректних зауважень, але нема поки що результату. На самому сайті BeagleBoard в розділі демонстрації є ця невелика демонстрація TensorFlow. Не зовсім зрозуміло, як вона виконується, але очевидно, що не використовується апаратна частина самої цієї плати BeagleYAI. Чому це очевидно? Якщо ми подивимося на цей екран, ми бачимо частоту кадрів 3,19, що є надзвичайно низькою. Це приблизно 300 мілісекунд на один кадр. Можливо, вони виконуються за допомогою якогось коду для GPU на цій платі, який є, очевидно, неефективний. Тому я вирішив знайти своє рішення. Так, настав момент, коли, я думаю, можна трошечки похвалитися. Ось, перейду до свого VNC-термінала. Що вам видно, тут в мене запущено кілька вікон. Цього я розлогінюся. Застартую Мініком. Так, Мініком у нас тут. І зроблю ребут. Так, от з цього почнемо. Щоб все це запустити, я зробив свій бутлодер. Ось ми бачимо U-boot, скомпільований 2 дні назад, source з 10-ї версії SDK. Далі ми бачимо другу частину бутлодера. І тут вже йде SPL, показував, що сок J722S, який використовується BeagleYAI. Також SPL збудований 27 числа. І видно, що це модель від BeagleBoard. Від BeagleBoard.org, BeagleYAI. Нагадаємо, що це унікальна версія. На цей момент я не зустрічав, щоб ще хтось це робив. Тут є одна помилку, можна поки що ігнорувати. Це у нас конфлікт регіонів пам'яті і цього місця в пам'яті, куди завантажується Device 3. І так само тут далі завантажується ядро Linux. Також для BeagleYAI версія 6.6.32. Цим проходимо. Це версія не від BeagleBoard, це моя модифікація тої версії, яка надає Texas Instrument із їхнім SDK. Ми бачимо, що це ядро скомпільоване August 1st. Ядро я не перекомпільовував, я тільки змінив Device 3, щоб завантажити Linux на цій платі. Цей Linux-пакет був спеціально розроблений для плати, виготовлений Texas Instrument, їхньої девелоперської плати. Я завантажив цей Linux на BeagleYAI. В той момент, коли ці системи в дечому подібні, є така суттєва різниця. На девелоперській платі від Texas Instrument встановлено 8 ГБ пам'яті, на BeagleYAI 4 ГБ пам'яті, що автоматично робить всі firmware, підготовлені Texas Instrument, непрацюючими. Тобто автоматично ніякі аплікації з AGI не працюють. Через то я змінив Device 3 тут, перекомпілював SDK під ці реалії цієї плати і отримав деякий результат. Тепер, якщо ми перейдемо в директорію, ми знаходимося вже в AGI GST Apps. Нам всього треба прийти RCPP. І тут у нас є кілька тестів. Зразу я скажу, що не все так гладко. Є одна проблема. Не працює декодер відеострімів. Тобто файли, записані в форматі MP4 чи подібних, не декодується вірно. І я в результаті отримую зелений екран. Зараз покажу тест дейта, output. Тут я підготував, записав готовий стрім, який виходить. Як бачите, чисто зелений квадрат, ніякої інформації. Разом з тим, всі
тести, якщо подавати на вхід не відеострім, а серію окремих зображень, працює все нормально. Ось зараз почнемо саму популярну тесту. Можливо, не саму популярну. Давайте почнемо із класифікації зображень. Глянемо, що в мене тут сконфігуровано. Тут є три можливих входи. Прямо з USB-камери, із відеопотоку записаного файл і серії зображень. Зараз ми прокрутимо тест серії зображень. Провіримо. Так, у нас якраз сконфігуровано перший вхід, вихід у нас один. Це у нас вихід якраз в вигляді відео. Вихід відео працює нормально. Якась проблема з декодером, чи на софтвер-версії, чи драйверним, не знаю, поки що не розбирався. Тут я збоку стартую перформанс. Зараз буде показувати, наскільки завантажена система. Йдемо до нашого тесту. Все нормально. Мінімум Object Detection на Image Classification. Я вмикнув опцію -V, вона буде друкувати деяку статистичну інформацію. -N відмикає N-Courses, тобто воно буде все друкувати в один рядок. От стартував тест, він читає одну картинку раз в секунду. І тут ми бачимо, що в середньому inference сам по собі займає 6 мілісекунд в цьому тесті. Виглядає непогано. Глянемо на перформанс-монітор. Бачимо завантаження процесора в Linux 2% і завантаження самого DSP, який у верховій матриці відкливається від половини до 2 з чимось відсотка. Тобто дуже легкий тест. І для цього можна його спинити. Тут ми можемо побачити результат. Ми бачимо, все прекрасно працює. Всі картинки визначаються плюс-мінус коректно. Так, можемо перейти до наступного тесту. Це у нас буде Object Detection. Саме популярний, напевно. Що воно тут сконфігуровано? Так само три входи. Є вхід з картинкою, одна картинка на секунду. Так, вихід один – це відео, вхід у вигляді картинки, одна картинка за секунду. Так, давайте його застартуємо. Так, іде тест наш Object Detection. Причому він читає ті самі картинки, що й для Image Classification, так що результат буде дещо дивний. Це не має значення, зараз подивимося, як він визначив, які об'єкти в картинках для класифікації картин. В середньому 10-11 мілісекунд. Добре. Так, це у нас буде відеозір, по-моєму. Так, ось ми бачимо, тут вже йде інформація в фреймах, та як воно визначило, що у нас є на картинці. Деякі картинки пропущені, так думаю, що ця модель не була тренувана в категорії. Зможемо зробити висновок, що цей тест також працює. Зараз подивимося, як завантажується процес. При цьому рейті бачимо навантаження приблизно таке саме на процесор. Що я хочу зробити? Збільшити частоту фреймів до 30. І ми подивимося, що буде. Можливо, 30 не буде, через те, що деякий час займає вивід на екран, друкування в терміналі. Зараз подивимося тут. Ось ми бачимо, що навантаження на процесор основної системи на Linux зросла до 40%. В той же час DSP-процесор з матрицею завантажений на 20%. Як бачимо, другий процесор DSP нічого зараз не робить. І ще дві категорії завантаження 5%. Пам'ять використовується приблизно 1 ГБ в секунду. І температура в процесорі приблизно 35 градусів. З того, що показує Performance Monitor, можна зробити висновок, що дещо неефективно відбувається якраз декодування зображень. Можливо, це одна із причин того, що не працює відео. Щось не так якраз в Linux частині. Я з тим не розбирався, потім буде час, подивлюся. Давайте ще перевіримо один тест. Це у нас буде Semantic Segmentation. Якщо у нас вімкнуто, то так само є всі ці три сорси. Різні моделі, я пробував різні моделі. Найбільше мені подобається модель 1, хоча вона найбільш важка, видає найцікавіші результати.
Чекай, останній рядок. Вивід 1, модель Zero. Поміняємо модель Zero на модель 1. Вона сама важка. І запустимо Semantic Symmetry. В даний момент тест виконується те саме. Один фрейм в секунду. Бачимо, цей тест самий важкий. Він займає в середньому 36 мілісекунд на один фрейм. І обидва, і центральний процесор, і DSP обидва завантажені більше, як в попередніх тестах. Дивимося, який у нас вихід. Напевно, це відео. Так, сегментація в нас зображує різні сегменти в різних картинках. На базі того, на що воно було натреновано. Що зараз зроблю? Запущу цей тест на великій швидкості. Фігуруємо так само 30 фреймів на секунду. І як ми можемо бачити, монітор, перформанс-монітор показує максимальне завантаження в даному випадку. І так само софтверна частина завантажена найбільше. Це нам каже про те, що тут у нас є найбільше можливості для оптимізації. Ну, збоку у нас час затрачений на перерування, він мінімальний. Можна сильно звертати увагу. 20% в одного DSP. Небагато, тим більше, що другий DSP в нас повністю недоступний. На цьому сок навантаження від тестів зовсім не впливає на споживану потужність. Вона як була при режимі, коли тест не запущений, так і при запущеному тесті десь в межах 5,5 Вт. Я зараз поставив біля того корпусу невеличкий вентилятор, і навіть цього мінімального потоку повітря вистачає, щоб тримати цю плату при температурі на самому соку 35 градусів. Тому, так, на мій погляд, система досить ефективна. На даний момент, я так думаю, більш-менш все. Дякую за вашу увагу. До побачення. Побачимось на наступному відео.